Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін теж вийшов із гучною заявою та сказав, що Росія втратила під час широкомасштабної війни проти України щонайменше 700 тисяч військових і витратила на неї понад 200 мільярдів доларів. Давайте послухаємо. Росія заплатила приголомшливу ціну за нерозсудливість Путіна. В останні місяці Росія зазнавала до тисячі втрат на день. А втрати Росії тільки за перший рік обраної Путіним війни, схоже, перевищили втрати Москви у всіх її конфліктах із часів Другої світової війни разом узятих. Голова Пентагону також наголосив на важливості допомагати Україні. За його словами, від лютого 2022 року загальна безпекова допомога Сполучених Штатів Америки нашій країні вже сягнула понад 62 мільярдів доларів. Давайте послухаємо. І я вже 24 рази скликав контактну групу. Інші її члени виділили Україні понад 57 мільярдів доларів прямої допомоги у сфері безпеки. У відсотках від ВВП більше ніж десяток членів контактної групи надають Україні більше допомоги у сфері безпеки, ніж Сполучені Штати. І разом ми допомогли Україні пережити повномасштабний наступ найбільшої армії Європи. І тут, я думаю, ви не будете здивовані, якщо я вам зараз вкотре скажу, що своєю чергою у Кремлі про свої втрати взагалі не говорять. Пропаганда традиційно спотворює правду, навіть більше, диктатор Путін продовжує перебільшувати здобутки Росії у Курській області. І, ймовірно, намагаючись запевнити зараз свою там невибагливу аудиторію на болотах у здатності російських військових, так би мовити, придушити вторгнення України у Курську область. Але перебільшена статистика Путіна щодо українських втрат, ймовірно, теж є частиною його спроби пояснити нездатність Росії рішуче відбити українське вторгнення у Курську область. Про неї, до речі, пропагандисти мало говорять. Вони більше говорять про свої здобутки на сході нашої країни. Але тут можна згадати, приміром, розгортання північно-корейських військ для ведення бойових дій, знову ж таки, на Курщині Російської Федерації. Та пропагандисти про це теж мовчать. У них традиційно все добре, потерь нет і все за планом. От тільки є один цікавий момент. Давайте подивимось. Ще одне коротке відео для тих, хто думає, що нам сюди відправляють контрактників, таких хороших. Хороших контрактників сюди відправляли ще у 23-му році. А зараз от. Михалич, ти якого року? 65-й рік. А контракт підписав, виходить буквально 14 днів тому. Чоловік вже втомився воювати, все, навоювався. Тут, звичайно, є свої проблеми, в які ми не будемо заглиблюватися. Все тому, що тут у всіх є проблеми. Нормальних, здорових людей тут немає. Навіть серед мобіків вже немає нормальних людей. Ось так, ось такі приходять. 65-го року. На 10 років старші за мене. Капець. А ми ж своєю чергою будемо вдаватися в деталі і таки заглибимося в проблеми російських окупантів і поговоримо про те, що ж там дійсно відбувається зараз в лавах їхньої армії. Для нас це важливо, щоб розуміти, що попри те, що дійсно Путін використовує зараз на фронті тактику так званих м'ясних штурмів, у них є проблеми. Тільки тут цікаво, чи може зрештою хоча б колись і бажано було б якнайшвидше закінчитися гарматне м'ясо у Путіна, бо, як бачите, на фронт він вже кидає всіх підряд. Про це будемо говорити далі з Єгором Чечериндою, це майор Збройних сил України, журналіст та в колишньому ведучий. Пане Єгоре, слава Україні! Героям слава! Я, в принципі, знаєте, не надто розслаблявся, навіть після перегляду цього відео, справді люди по 60 років воюють. Але давайте не будемо забувати про те, що військовий бюджет, ну так званий оборонний бюджет, а по суті агресивний бюджет, а бюджет на агресію на наступний 25-й рік в Російській Федерації – 140 мільярдів доларів. І ми, звичайно, там дякуємо нашим американським партнерам, от Ллойд Остін казав про 40 мільярдів, але росіяни витратять 140, і нам слід на це, ну, на це зважати, що фінансово-економічної потуги, принаймні на найближчі 1-2 роки, росіян точно ще вистачить.